Влучили поруч з дитячим садочком, професійним училищем та адмінбудівлями. 11 снарядами військові РФ обстріляли тимчасово окуповану Василівку близько 8 вечора 9 січня, знеструмивши майже половину міста. Про це Суспільному повідомив міський голова Сергій Каліман. За його словами, загиблих та поранених немає. В район ВПО, там біля общежиття один був прильот, біля адміністративної будівлі «Асоль», підприємства, біля дитячого садочка номер 2. Це в районі вищого професійного училища. Люди говорять так, що вистріли було чути. Ну, наприклад, вистріл, да, і потім буквально там сразу прильот. Зі сторони скельок, зі сторони бурчака. От, отак от вони рахують, що це були вистріли іменно з тих територій. Поряд які знаходяться частні будівлі, дома, десь повилітали вікна, і світла не було, в принципі, більше, ніж пів міста. Ага, вони, зараз відновлено? Ще ні. Це вони самі питаються дискредитувати Збройні сили України.